Так, всім привіт. Трошки зачекаємо. Початок о 2:00. 2 хвилини ще є. Нехай трошки людей назбирається. Чого це ви всі не по укриттях? Майже у всіх регіонах України повітряна тривога. Невже заради того, щоб послухати мій стрім? Так, ще одна хвилина в нас. Тема сьогодні буде невідкладні стани, ну, точніше кажучи, допомога при болю в ендодонтичній практиці, але стаття мала назву Emergency in Endodontics, тому я так назвав стрім. Так, окей, 2:00 і ми будемо починати. Як я вже сказав, тематика сьогоднішнього стріму буде невідкладні стани або, ну, в сенсі надання невідкладної допомоги при болю. І почати я б хотів з анекдоту. Він буде, ну, я його знайшов лише російською мовою, тому перекладати не досить зручно. Я прочитаю, як є. Сьогодні взагалі буде 2 анекдоти. Анекдот. Студент вивчив білет на екзамен тільки овшах. Студент здає екзамен по зоології, знає тільки овшах. Ну, знає о них все. Професор, тяніть білет. Студент тяне, тема собачки. Так, собаки – це млекопитающие, хищные, з зубами, у них є шерсть, шерсть є вши і, кстати, овшах. Начинает рассказывать. Окей, рассказывает подробно овшах. Профессор думает, ну, вроде не в тему, но придраться не к чему. Говорит, окей, тяните другой билет. Студент тянет. Тема кошачьи. Так, кошачьи – это млекопитающие, хищные, с хвостами. У них есть шерсть, а в шерсти есть вши, кстати, овшах. Ну и продолжает то же самое, что было на первом билете. Профессор догадывается, в чем дело. Говорит, так, окей, стоп, вот вам другой билет. Студент берет билет, там тема акулы. Акулы – это хищные рыбы, которые живут в воде. У них нет шерсти. Но вот если бы у них была шерсть, то в ней были бы вши. Собственно говоря, весь анекдот. Окей, да? То есть у нас у каждого, будь-хто з нас, має ну, якісь певні знання, і в тій чи іншій царині ці знання можуть бути більше чи менше. І про що я сьогодні буду розповідати? Як я вам вже казав, у січневому випуску журналу International Endodontic Journal було декілька статей з різних частин ендодонтичної практики. Вони були написані різними авторами і висвітлювали або стан речей на сьогодення, або те, що планується у майбутньому з тими чи іншими частинами ендодонтичної практики. Так от, частину, що має назву «Невідкладні стани», написав Пол Ебот з Австралії. Дуже відома особистість. Для тих людей, які багато читають і знають всі новини з ендодонтії, прізвище того чи іншого автора вже може сказати, про що буде стаття. Тобто, зачасту її можна навіть не читати, і ви вже будете знати, про що вона. Якщо там, я не знаю, буде стаття з під авторством Тераучі, то вона буде про уламки. Якщо це буде стаття Кастелучі, це буде опікальна хірургія. Якщо це буде Рікучі, то це буде гістологія. Якщо ви в авторах статті побачите Пола Ебота, то на 99% можна бути впевненим, що ця стаття буде з антибіотиків. Ця людина протягом всього свого життя наукового розробляла різні аспекти використання антибіотиків в ендодонтичній практиці вже протягом десь 30 років. Тому, чесно кажучи, мені було дуже дивно побачити його, причому він
є одним автором цього розділу. І ну, я був трошки спантеличений. Про що ще я хотів казати? Коли тільки почалася війна і досить велика кількість пацієнтів, як військових, так і переселених осіб, потребувала невідкладної допомоги з своїми стоматологічними проблемами, чи не найчастішим запитанням було використання Девіта в цьому випадку, тобто люди, які не мали, не були навчені ендодонтії, це були хірурги, це були ортопеди, які були вимушені надавати стоматологічну ендодонтичну допомогу. На найпростіше, що вони могли зробити, це накласти Девіт. І я вже тоді казав, що хлопці, ну це класно, я розумію, це просто, але ви все рівно робите анестезійну, зробіть же те, як має бути, тому що ну пройде тиждень-два, і цей пульпіт, який ще досить просто можна було перевести в хронічну стадію, яка дала можливість там на той чи інший значний час загасити проблему, ви за тиждень, за два переведете цю ситуацію у періодонтит, і тоді вже ви мусите або видаляти зуб, або робити повноцінне ендодонтичне лікування. І, чесно кажучи, декілька ситуацій таких в мене було. Тобто в Києві пацієнту надавали швидку допомогу, клали Девіт, а через 2 тижні зуб починав вже боліти як періодонтит. І вже ставало питання, а що зараз робити? А зараз вже лише ендодонтія. Тому другий анекдот, на жаль, теж російською мовою. З приводу того, як це стосується нашого з вами спілкування. Доктор, у мене от чомусь рани вокруг рта. Мені кажеться, ви їдите з ножа, не пользуєтесь вилкою і ложкою. Да, це так, але ложкою мені неудобно. Ну тоді от вам йод. Доктор, а чому я суп так медленно їм? Мені дуже неудобно, ну, тому що ви його їдите ножом, їжте ложкою. І це все, що може сказати чоловік з медицинським образованням? Ну, да, ну, то есть, нет, ви можете отхлебывать из тарелки через край. Доктор, ви вообще в своєму уме? Доктор, а почему на мене в ресторані так странно поглядывают? Ну, потому что вы едите ножом, пользуетесь вилкой и ложкой. Знаете, мне это уже говорили, а другого объяснения нет. Ну, возможно, и есть, но это не важно. Важно, твердая есть вилка, а жидкая ложкой. Кажется, я не совсем понимаю мира и не гожусь для этой жизни. С вами все в порядке, только возьмите ложку, когда принесут суп. Доктор, доктор, мне так больно, у меня кровь течет. За что мне это? А чем вы ели? Ну, ножом, конечно. А ложку не пробовали взять? Почему вы так безжалостны ко мне? А еще же врач, это невыносимо. Вы ложку взять не пробовали? Нет. А что вам мешало? Ну, я не хочу об этом вообще говорить, просто зашивайте. Знали бы вы, доктор, как я хочу пасты. Я могу себе представить, у каждого своя судьба. А как вы считаете, я когда-нибудь смогу ее поесть? Ну вы же просто сварите макарон, возьмите вилку и ешьте. Хорошо, я подумаю. Доктор, а как люди манную кашу едят и не режутся? Ложкой. Вот и вам со мной стало скучно. Раньше вы не кричали. Час від часу мені задають якісь питання. Ну там, наприклад, скажіть, будь ласка, а в великій кількості моїх пацієнтів болять зуби після ендодонтичного лікування. Що можна робити? Кажу, ну дайте рентгенівський знімок, я подивлюся і скажу. Ну окей. Людина присилає знімок, я бачу, що там ендодонтичне лікування було зроблене з оверінструментацією опікального отвору, або була виведена гутаперча. Ну, звісно, в результаті оверінструментації кажу: ну, хлопці, ну зробіть або дівчата, зробіть трошки коротше робочу довжину, і все буде добре. Ви не будете травмувати періодонт, і все буде нормально. Але ж тоді я не буду пломбувати до рентгенологічного апексу, це не до пломбування. Кажу так, ну, по-перше, це є дискутабельне питання з точки зору ендодонтії, тобто є школа, яка каже, що треба пломбувати до рентгенологічної верхівки, є школа, яка каже, що треба не допломбовувати на 1 чи 2 міліметри, і ні перша, ні друга не має різниці з точки зору успішності лікування.
Але однозначно та школа, яка каже, що треба не допломбовувати там, ну, наприклад, 1 міліметр, вона має значно меншу кількість постендодонтичних ускладнень, що стосується постопераційної чутливості зубів. Тому, якщо у великої кількості ваших пацієнтів болить після вашого втручання, найкраще, на перше і найефективніше, що ви можете зробити, це трошки зменшити робочу довжину. Але і людина перший, другий, третій раз мені присилає одні і ті самі знімки, на яких є оверінструментація, питає, а чому тут болить, а тут чому болить, а от тут чому болить, або а що робити, коли я лікую періодонтит з гідроксидом кальція і в пацієнта болить? Ну, не лікуйте з гідроксидом кальція. Ну, як це? Мені у інституті казали, що це треба. Ну, кажу, ну, якщо ти довіряєш тому, що казали в інституті, то навіщо мене питати? Якщо довіряєш тому, що сказав я, то немає різниці, що, про що казали в інституті. І тепер ми повертаємося до ендодонтії. Тобто, з самого початку всім казали, що хлопці, дівчата, невідкладні стани в ендодонтії були вже давно, і надання швидкої допомоги при пульпіті описано вже майже 50 років, воно незмінне, тому що, ну, я розумію, що у нас немає проблеми надати швидку допомогу в однокореневому зубі, це досить швидко, але в нас завжди є проблеми з багатокореневими зубами. Особливо, якщо людина не робила ендо до цього дня. Тому у всіх підручниках світових з ендодонтичного лікування написано, що якщо в багатокореневому зубі є необхідність зробити тимчасове лікування, то для того, щоб зуб у пацієнта не болів, достатньо зробити пульпотомію, тобто забрати коронкову пульпу. Чому? Тому що за больову симптоматику в малярах відповідає нервове сплетіння рожкове, яке розташоване лише в коронковій пульпі. Після того, як ви її забираєте, ну, може там якась незначна бути чутливість, але це дозволить пацієнту дочекатися до повноцінного ендодонтичного лікування. І, тобто, ви лише забираєте пульпу, хочете кальцій залишаєте, хочете нічого не залишаєте, просто ставите тефлон та тимчасову або постійну пломбу, і все. І цього достатньо для того, щоб зуб не болів. Ну, можете назначити там ібуфен або парацетамол. Ми всі чомусь думаємо, що у нас якісь особливі умови. Ендодонтисти не такі, як терапевти, дитячі стоматологи не такі, як звичайні стоматологи, дорослі, вони там ексклюзивні. Щось таке, немає нічого ексклюзивного. Є умови, в яких ми працюємо. Десь тиждень чи два тому були запитання особливості стоматологічної допомоги під час війни, де можна знайти методичку або підручник цього приводу. Ну, звичайно, у хірургів там є деякі особливості, і це не особливості воєнного часу. Це лише особливості, що робити, коли недостатньо лікарів, або недостатньо часу, або ще щось. Тобто це про сортування пацієнтів на більш важких, на менш важких, і в залежності від важкості поранення просто допомога надається на різних ділянках медичних. Це не є якась особливість безпосередньо втручання. І коли я спитав у ізраїльського класного ендодонтиста, чи є особливості надання стоматологічної допомоги в Ізраїлі, ну, ви знаєте, що в Ізраїлі дуже мілітаризована країна, тобто вони постійно знаходяться в якомусь там стані війни з якимись там прилеглими країнами, і тому це в них все дуже запротокольовано. Він мені сказав, ні, немає жодних підручників з якихось втручань під час війни. Тобто стоматолог в нашому випадку має робити те, що він може зробити саме на цьому етапі. Тобто я спитав, ну от мені задають питання, а що робити, якщо там у окопі у військового заболів зуб? Це нічого не змінює. Якщо ви можете зробити повноцінну ендодонтичну обробку, робіть навіть в окопі.
Якщо ви не можете цього робити, то що б я вам не запропонував, ви не зможете цього зробити. Тому є антибіотики, є нестероїдні протизапальні ліки і все. Ну, на жаль, ну, є видалення. Знову ж таки, чи є особливість видалення у окопі чи в бліндажі, я не знаю. Скоріше за все, це складно, тому що немає світла нормального, немає там того сього, але ну, жодних особливостей немає. Ви робите то, що і звичайно, але виходячи з тих умов, в яких ви знаходитесь. І тому ну, все вже давним-давно описано в книжках, ваша задача просто взяти і прочитати. Ну що, ми повертаємося до статті. По-перше, ну, як і в наших реаліях, дуже велика класифікація, а що робити? Тобто майже дві сторінки класифікації тому, які можуть бути невідкладні стани. Це може бути пульпіт, чи це може бути періодонтит, це може бути пульпіт з періодонтитом, а може бути періодонтит з пульпітом, це може бути періодонтит у піднебідному каналі і пульпіт у щічному каналі, і навпаки. Ну, отакий список всіх цих ситуацій, коли може бути невідкладний стан в ендодонтії. І по факту оцей от великий список поділяється на пульпіти, на періодонтит. Все. Тому що і в пульпіті лише один вид лікування, і в періодонтиті лише один вид лікування. Що ми маємо? Досліджували, звідки береться інфекція, яка призводить до гострого болю. Інфекція може взятися з тріщин, з карієсу, з вторинного карієсу, який є під пломбою. І автори пишуть, що не завжди під пломбою при внутрішньоротовому дослідженні можна побачити вторинний карієс. Тому у 86% тих зубів, які були досліджені, був вторинний карієс, у 60% після того, як забрали пломбу, були тріщини, і у майже 99% було підтікання реставрації. Тобто майже у 100% випадків ми можемо знайти ділянку, з якої прийшла та чи інша інфекція. І обов'язково, коли ви надаєте невідкладну допомогу, ми маємо забирати всі старі реставрації, тому що ми повинні бачити, що там з зубом. Далі. Так, 3D. Це діагноз, це drugs або ліки, і це definitive treatment, тобто безпосередньо ендодонтичне лікування. І оця вся швидка допомога, яка надається, вона має співпадати з цими принципами 3D. Що таке діагноз? Перше питання, на яке ви собі маєте відповісти з точки зору діагностики, а чи є сенс лікувати цей зуб? І найпоширеніша проблема, з якою стикається лікар при наданні швидкої допомоги, це а чи достатньо тканин зубу для наступного відновлення його. Звичайно, у мирних умовах, в ідеальних умовах цим має займатися ортопед, який потім буде відновлювати зуб, але навіть якщо ви терапевт, ви маєте знати про ферул, про те, які мінімальні значення для ферул, для того, щоб зуб був потім добре відновлений, тому що майже 50, ну, деякі автори дають 40%, деякі автори дають 50% зубів потім були видалені з приводу недостатніх тканин, твердих тканин зуба і неможливості відновлення. Що потім? Ми визначилися, що так, нам достатньо тканин для послідуючого відновлення, і ми займаємося лікуванням. Перше відвідування. Що ви маєте зробити при пульпіті? Ви маєте зробити доступ, ви маєте зробити пульпотомію, ви маєте зробити іригацію, крапка, і поставити пломбу. Все. Жодного девіту, жодної, якщо ви не маєте змоги зробити повноцінно ендо, ви не лізете в кореневі канали, все.
І повторюю, що це вже протягом 50 десь років пишеться в усіх підручниках. Жодного девіта в ньому немає сенсу. Що ми робимо у друге відвідування? Друге відвідування ми робимо ендодонтію, а потім парам, ми маємо залишити антибактеріальну пасту в коронових каналах. Я не просто так почав сьогоднішній стрім з анекдоту, тому що найцікавіше я побачив у цій статті останнім рядком, я потім про це скажу. Тобто у 21-му сторіччі дуже відомий автор-ендодонтист пропонує лікувати пульпіт через антибіотики. Звичайно, тут буде рекомендоване використання лідерміксу. Також потім скажу чому. Ну і втретє, відвідування рекомендується обтурація. Тобто ми повертаємося до того, чому вчили ендодонтистів у 50-х роках минулого століття. Не лікувати в одне відвідування, а в цілих три. Якщо це періодонтит, що стосується ліків, рекомендовано ібуфен 400-600 мг та парацетамол, тому що один з цих ліків це є знеболювальне, а інший це більше антизапальне. Тому це таке дискутабельне питання, чи використовувати два види ліків чи один. Але саме в цій статті написано, що рекомендують і ібуфен, і парацетамол. Спочатку ібуфен, чи за годину парацетамол. І так їх чередувати декілька днів, якщо в цьому буде необхідність. Потім, звичайно, дренаж. Якщо є можливість, то через канал, якщо немає можливості, або якщо вже є флюктуація, через розріз. На жаль, в статті не написано, чи залишати зуб відкритий, чи не залишати зуб відкритий. Я нагадую, що з цього приводу в мене є окремий стрім. І все те, що зараз кажуть на моднявих лекціях ендодонтистів, що зуби ми не залишаємо відкритим, насправді не є таким. Тому що більшість рекомендацій ендодонтичних спільнот світу, що написане там за декілька минулих років, кажуть, що якщо ви не є сертифікований ендодонтист, то менше шкоди від вас буде, якщо ви зуб залишите відкритим на там добу, припустимо. Тобто, якщо ви крутий ендодонтист, звичайно, ви маєте все вести через закритий зуб. Але якщо ви працюєте у бюджетній сфері, якщо ви працюєте у державній стоматології, у вас там 15-20 хвилин на пацієнта, або у воєнний час це невідкладна допомога, то нічого страшного не буде, якщо ви залишите зуб відкритим. То якщо вам цікаво, можете на моєму ютубі каналі почитати там часовий стрім саме з приводу, чи можна залишати зуб відкритий, з усіма посиланнями на усі світові американську, європейську, канадську асоціацію ендодонтистів. Тобто, якось так. Далі. Які антибіотики використовувати? Отут цікаво. Ви знаєте, що я завжди казав, що мене взагалі не турбує, що більшість каже з того чи іншого приводу. Тобто, якщо там тисячі людей зі мною не погоджуються, то це їх проблема, тому що вони помиляються. І тепер дивіться. Декілька років тому провели опитування стоматологів з приводу того, коли вони використовують антибіотики. І що виявилося? 51% генералістів, тобто загальних стоматологів, використовує антибіотики при пульпіті для того, щоб зменшити біль. Це генералісти і 25% ендодонтистів використовує антибіотики при пульпіті. Я не знаю жодної статті, жодного підручника, який би сказав, що хлопці, давайте використовувати антибіотик при пульпітах. Тобто 51% загальних стоматологів взагалі не розуміє, що вони роблять. Якщо ми говоримо про хронічний періодонтит, то 35% стоматологів призначає антибіотики. А якщо ми говоримо про гострий періодонтит, то 65% як загальних стоматологів, так і ендодонтистів призначає антибіотики.
При тому, що жодний гайд, жодний європейський або американський не каже використовувати рутинно антибіотики при періодонтитах. Чому? По-перше, це призводить до резистентності флори. По-друге, це призводить, ну, це не є сенс в цьому, тому що антибіотики не зменшують болючу чутливість зубів. Ну, якось так. Ну, ми в це віримо, але це не так. Чому болить зуб при періодонтиті? Тому що накопичується гній у кістці і він давить на зуб. Тобто це механічне подразнення. Антибіотик жодним чином на це вплинути не може. Тому єдине показання для антибіотиків – це або температура більш ніж 38, або якщо ви підозрюєте, що формується флегмона або абсцес, або важкий загальний стан пацієнта. Все. Якщо це соматично здоровий пацієнт, то ані пульпіт, ані періодонтит, ані періостит не є показом для використання антибіотиків. Ну, вибачте мене, evidence-based наука, яка вмерла з ковідом, ви знаєте так, що компанія Pfizer почала публікувати свої внутрішні дані з приводу вакцин від ковіду, які вони просили засекретити на 50 років. Там дуже цікаво, що і вагітним не можна вакцинуватися, і тим матерям, що годують груді, не можна вакцинуватися. А наш мозок сказав, та жодних проблем, це не є протипоказом, давайте вакцинуватися. Минулого року один дуже такий одіозний політик-блогер український мене забанив. Він сказав, що я примушу всіх співробітників свого торгового центру вакцинуватися, бо я їх звільню. На моє питання, чи якщо він такий крутий, чи буде він сплачувати потім відшкодування здоров'ю, якщо будуть негативні наслідки після вакцинації, він мене забанив. Ну, це вже цифрова цензура. Окей, тобто, ну, якось так. Що стосується антибіотиків, чесно кажучи, я погано пам'ятаю фармакологію, яку мені навчили, мене навчали в університеті, тому дуже рідко, коли пацієнти там, ну, з якихось причин питали, які антибіотики використовувати, я казав, да, будь-які загального спектру. Ну, і щось мені здається, що більшість стоматологів також відповідає. Але з точки зору мікробіології, найкращим антибіотиком, з якого треба починати лікувати пацієнта, якщо в цьому є необхідність, це є пеніцилін. Звичайно, якщо в пацієнта немає алергії на антибіотики цього ряду. Якщо не пеніцилін, то амоксицилін. І, звичайно, найкраще 84% бактерій не є резистентні до цих антибіотиків. Тобто це досить висока вірогідність того, що ці антибіотики досить прості, допоможуть пацієнту. І якщо в пацієнта є алергія або якщо в нього якісь резистентні штами, то найкращим антибіотиком є агумантин. Але, повторюю, якщо його постійно використовувати, то він може бути потім неактивний, коли в цьому з'явиться необхідність. Про це казали з початком ковіду, коли особливо в перші часи і в перші там місяці призначали антибіотики при ковіді, причому там 2-3 види антибіотиків призначалися. Якось так. Тому, і останнє, що там? А, останнє – це оклюзійна редукція. Таке суперечливе питання. Є дві точки зору, ну, точніше, не так, не дві точки зору, а два аспекти. Перший аспект – це зменшення болю, і другий аспект – це зменшення можливості механічної тріщини зуба після лікування на той час, коли пацієнт ходить з тимчасовою пломбою. Більшість авторів каже, по-перше, що це зменшує біль після лікування і зменшує вірогідність тріщини.
Часто після цього мене питають, ну так це ж треба ставити коронку після цього на зуб. А пацієнт цього не хоче. Пацієнт нічого не може хотіти або не хотіти. А він взагалі хоче потрапити з зубом, що болить, до стоматолога і ще за це платити гроші. Ні, не хоче. Тому є медицина, є діагноз і ендодонтичне лікування бічних зубів, тобто малярів-премалярів, потребує після цього встановлення непрямої реставрації. Тобто це або оверлей, або коронка. Пацієнт може мати можливість за це заплатити, або має час для цього, або може не мати можливості за це заплатити, або не мати часу для цього. Це не є медичними показами або протипоказами. Ви маєте зробити те, що маєте зробити, порекомендувати пацієнту, а він після цього має вирішувати, чи йти по повному і найкращому протоколу, чи не йти. Якось так. Тому так, оклюзійна редукція рекомендована в бокових зубах для того, щоб лікування було більш прогнозованим. Ну і наприкінці те, заради чого, як з'ясувалося, треба було читати цю статтю. Автор написав, що він отримує гроші від виробника компанії, що виробляє антибіотики, а саме Ледермікс. В усьому нормальному світі це називається конфлікт інтересів, і, власне кажучи, от вам і пояснення, чому в усіх протоколах у нас Ледермікс. Я знаю ще одного автора, ендодонтиста, який постійно рекомендує Ледермікс, але він жодного разу не сказав, що отримує гроші. Дивно, він не отримує чи не хоче про це говорити. Якось так. Ну, у нас з вами минуло 30 хвилин, вже 105 чоловік в нас є на стрімі. Ну, на жаль, мені довелося закрити профіль, тому що були декілька атак ботів, ви знаєте. Плюс зменшилась кількість читачів з Росії. Якщо є якісь питання, декілька хвилин можу на них відповісти. Я спробую зберегти стрим і викласти його.